Нове життя старого ремесла. Під таким гаслом розвиває овечу екоферму «Вівчарський хутір» Іван Яцько з Синевирської Поляни. Коштів на розведення поголів'я овець не вистачає. Приватний підприємець вирішив долучитися до конкурсу стартапів, аби пустити грант на розвиток справи. І став одним з двох переможців у номінації «Проєкти для реалізації на гірських територіях Закарпаття». Так як справжньої овечої бринзі нема можливості дійсно купити, тому виникла ідея закупити вівці і відродити не просто купити вівці, а відродити ту племенну ферму, яка в нас раніше в Україні була. У нас раніше зберігались традиції, навіть вівчарство. Це все занепадає. 10-15 років назад то в нашому Синевирському ОТГ налічувалось біля 3,5 тисяч голов овець. Зараз залишилось 50, максимум з козами налічується до 100 голов овець і кіз. І тих 310, що ми закупили. Рішив відродити і навіть закупив 52 голови по програмі відродження з обласного бюджету. Їх дуже мало залишилось. Є в Хусті така племенна ферма, ми закупляли їх з Хуста, 10 тисяч гривень. Але ми купили з обласного бюджету по відродження гірно-карпатської вівці і нам повернули 79%. Ці кошти, що нам допоможе знову обласна рада, як я розумію, стартап, ми плануємо полегшити просто свій труд, і у нас є трактор, і до того трактора ми плануємо купити прицеп. Доставка сіна, вивозка навозу, доставка кормів і тому подібне. А це підприємець села Тур'я-Пасіка представляє першу в Україні ферму з виробництва яєць від курей, що пасуться на полонинах. Минулоріч бізнес релокували з Харківщини на Закарпаття. Каже, подали заявку і виграли. У числі 17 переможців номінації проєкти подані ВПО ветеранами бойових дій та членами їх родин. Ми закупаємо лінію з виробництва комбінованих кормів по власних рецептурах, які, ну, скажімо так, на сьогоднішній день дуже відрізняються від того, що є зараз на ринку. Ми вже 2 роки розробляли цю рецептуру і нарешті зробили, і тепер ця, скажімо так, це обладнання допоможе нам збільшити обсяги виробництва для себе, і також ми плануємо це на продаж для інших фермерів. Серед учасників не тільки підприємці, а й початківці. Серед них і Софія Костишина зі Сваляви, що тільки робить перші кроки у кондитерській справі. Її бізнес-ідея увійшла до 7 відібраних для гранту у номінації «Будь-які інші проєкти, що відповідають умовам відбору та загальному положенню про конкурс стартапів». Моя бізнес-ідея полягає в започаткуванні нової справи кондитерської в місті Свалява з використанням харчового друку. Це нанесення харчового друку на пряники, торти і інші кондитерські вироби. Кошти, які нам надаються грантом, ми будемо використовувати для придбання 3D-принтеру харчового. А реалізацію будемо проводити через різні фестивалі, ярмарки, продажі у локальних магазинах, так через онлайн. Магазини. Що найважче було? Бізнес-план, я так думаю. Так, бізнес-план, фінансовий план, але мені допомогла моя мама. Вона вже в бізнесі багато років, то вона мені допомогла з реалізацією цієї ідеї. З майже півсотні заявок цьогоріч фахова комісія обрала 12 найкращих бізнес-ідей. Сертифікати переможцям конкурсу стартапів вручили урочисто. Більше 2,166,000 гривень, 12 переможців, ще раз 3 номінації, 3 серед усіх внутрішньо переміщених, 2 гірські номінації в нас була стандартно, і 9 – це решта. Це є грант. Це є ті кошти, які ви отримаєте і які не потрібно повертати державі. Метою будь-якого гранту є те, що після його отримання ваша діяльність набуде, нових ознак. Тобто ви зможете розширити свою діяльність, а це в свою чергу призведе до збільшення сплати податків. А чи будь-який донат, оскільки сплата податків – це те, що отримує сьогодні наші Збройні Сили, 5-6 працівників сьогодні отримує одного військовослужбовця.
переможці отримують гранти. Це кошти з обласного бюджету у рамках програми розвитку малого та середнього підприємництва, у тому числі для підприємців, ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей у Закарпатській області на 2021-2024 роки. До слова, після кількарічної перерви через ковід, потім війну, врешті конкурс стартапів відновили у 2023 році. З успішно реалізованих минулоріч – це виготовлення паперу з листя та торт «Ужанська долина». В цьому році, до речі, в порівнянні з попереднім роком, хочу сказати, що ми суму фінансування значно збільшили, тому що в попередньому році ця сума була в межах 100 тисяч. В цьому році ми підняли планку до 200 тисяч. В когось ця цифра є максимальна, в когось вона дещо менша, виходячи з запропонованого вашого бізнес-плану. Ці кошти, які ви отримуєте, це грант, це фінансова допомога. Ви не потребує оподаткування, тому що в минулому році було багато запитань, ми мусили розбиратися з податковою, це врегулювали. Бізнес-ідеї різноманітні та креативні у різних сферах – від сільського господарства, туризму, спорту, громадського харчування до виготовлення тротуарної плитки, інструктажа та студії звукозапису. Усім переможцям конкурсу стартапів 2024 – успіху у освоєнні грантів та реалізації планів.